Жити стане краще, жити стане веселіше. З радянським пафосом президент Росії виступив перед новим складом Державної Думи. Дмитро Медведєв запропонував парламенту провести потужну реформу з децентралізації влади. Перший крок в цьому напрямку – спрощення порядку реєстрації партій. Другий – збільшення регіональних бюджетів. Апогеєм політичної діяльності має стати боротьба з корупцією. Президент запропонував встановити контроль за фінансами чиновників та з'ясувати, чи відповідають їхні витрати офіційним прибуткам. Своєю промовою лідер Росії дав зрозуміти, реформи без перебільшення грандіозні. Вони виведуть країну на новий рівень життя, якщо тільки їхньому втіленню не завадить опозиція. Ми не дадимо провокаторам і екстремістам втягнути общество в свої авантюри. Не допустимо і вмішательства ізвні в наші внутрішні справи.